Всім! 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 Привіт! Вас вітає розважальна програма «Міксер». Гламур-мур. Ми збираємо вершки інтернет-приколів і міксуємо. В ефірі. А зрештою ви і самі все знаєте. А я не знаю, що мені робити. Зовсім нічого не встигаю. Тут прокинься, роздери очі, припудри носика, обери сукню по моді та погоді, шопінги, салони. Не встигаю. Терміново необхідно заводити помічника. А для цього найкраще підійде найкращий собака у світі. Дивіться. Які ці дорослі наполегливі. Кажу їм, не буду займатися музикою. Ну не виходить у мене. Ведмідь зі слоном на вухо наступили. Нехай Мурка музицирує. В неї це виходить відміно. Слухайте та дивіться. Знаю. Я разом з вами, любі глядачі, у цьому міксері стільки всього побачила, такого, що просто виходить за рамки будь-якого здорового глузду. Ха! Я вже інколи починаю сумніватися в достовірності наукової інформації. Якби мені хоча б хтось колись сказав, що кицька буде ділитися молоком разом із мишею, я просто висміяла би автора цих слів. А сьогодні я сміюся разом з вами, любі глядачі. Погляньте. На сьомому небі. Здивували. Ось в мене сюжетик з реального життя з його дивовижним різнобарв'ям. Ще одне підтвердження правильності вислову. Чужих дітей не буває. Які ми ще далекі до високої духовності братів наших менших. Але це вже інша історія. Насолоджуйтесь. You're capable of, or you don't either. Енергія життя. Здоровенькі були, з вами я, а це означає, що ви зараз побачите щось дуже веселе та спортивне. Представляю нові види котячого спорту. Долання висоти і згойдання на дверцятах холодильника. Стрибки за листівками та підтягування на віконній решітці. На старт, увага, руш! Сонячний настрій! Люблю, коли сонячно, смішно і всі танцюють. Коли переглядала наступне відео, анекдотик згадала. Викладач – учню. Ваш танець приносить мені величезне задоволення. Ви перебільшуєте, я поки що погано танцюю. А вчитель відповідає, проте дуже смішно. Amigos, hemos empezado el verano con buen pie. Basta, empezaremos
cosa, porque lo hemos pasado bomba. Абракадабра! Собачка-кульбабка та квіточка-кульбабка. Згадала дитячий віршик. Добре знає квіти Лада і пояснює як слід. Жовта квітка – це кульбаба, з білим пухом – теж кульбаба, а без пуху – то кульдів. Шкода, камеру зарано вимкнули. Треба було дочекатися, поки з'явиться той кульдів. Точно в яблучко. Побачити жахливого отруйного павука – це не найстрашніше, що може бути. По-справжньому страшно стає тоді, коли він пропадає з поля зору. Та ви не лякайтесь, мій павучок не отруйний, не жахливий, не справжній і з поля зору пропадати не збирається. Найголовніше, що він засвоїв, це те, що аби опинитися в центрі уваги, треба просто вміти гарно танцювати, як я. Ой, знову переборщила. На червоній доріжці нашого міксованого проекту опиняється танцюючий павучок, що був роздрукований на 3D-принтері. Уваги варті, а тепер усе бувай.